Українська співачка Туня Матвієнко була відзначена престижною премією. Про це артистка повідомила на своїй сторінці в Instagram, опублікувавши відповідне відео, відзняте під час церемонії нагородження. Нагороджена україно-французьким орденом королеви Анни «Честь вітчизни» на срібній зірці за сумлінне служіння Україні, зазначила зірка під відео. Зауважимо, що нагорода заснована на честь князівни Анни Ярославни і зазвичай вручається за особисту мудрість та мужність, високу освіченість та культуру, толерантність, вірність обов'язку, добродійність, чесноти та учинки високої доблесті і честь, спрямовані на благо народу та держави.